Черговий суд над програмістом та громадським активістом Віталієм Сороколітом розпочався у четвер, 26 березня. Йому інкримінують ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Слідчі вимагають взяти його під варту, оскільки, на їхню думку, він може знищити доказову базу. Сам розробник програмного забезпечення усі звинувачення відкидає, а справу проти себе вважає сфабрикованою. Не поділився з ким треба, вважає чоловік. Я, як людина, яка здатна оцінювати свідомо те, що робиться, усвідомлюю, що я дійсно є небезпечна особа, оскільки вчиняю себе суспільно небезпечне діяння в тому плані, що я небезпечний для влади. Для влади, яка вже визнана всіма інституціями, визнана народом України, що вона корумпована. Підтримати Віталія Сороколіта прийшли громадські активісти, а також представники Ради бізнесу Тернопілля, одним з керівників якої він є. Справу проти Віталія Сороколіта ведуть уже 7 років. Її продовження заплановане на 10-ту годину ранку п'ятниці 27 березня.